Красуньки, ласуньки! Сьогодні готуємо десерт, який просто пахне літом та ігристим. Це полуничне тірамісу на фраголіно. Ніжніше, ніж ваші перші побачення. Починаємо готувати. Розморожену полуницю пробиваємо блендером в пюре і обов'язково перетираємо через сито. Нам потрібна ідеально гладка консистенція, щоб на зубах нічого не хрумтіло. Цей крок ви можете пропустити, бо полуниця не малина, але я люблю ніжність. Подивіться, яка краса! Тепер магія. Відкорковую фраголіно. Це ігристе з полуничним смаком. У мене червоне. Саме за рахунок фраголіно буде відчуватися той самий м'який присмак літа. Змішуємо його з пюре. Переливаю це в зручну ємність, де буду обмочувати савоярді. А зараз розкрию секрет, як зробити крем безпечним і густим, щоб він не потік, але й не перетворився на солодкий омлет. Жовтки поєднуємо з цукром. Ставимо на парову баню, дно миски не торкається окропу. Постійно збиваємо і нагріваємо масу десь до 60 градусів. Цього достатньо для пастеризації, щоб яйця стали безпечними. Даємо хвилинку охолонути, додаємо маскарпоне і змішуємо на малих обертах. Головне тут просто поєднати інгредієнти в єдиний крем. Починаємо гру із збіркою полуничного тірамісу. Додаємо кілька крапель соку лимону. Савоярді пірнають у суміш з фраголіно і лягають у форму. Крем я відсаджую кондитерським мішком. Так шар виходить рівним, а я контролюю кількість. Цей процес як медитація, дає спокій душі, тож просто насолоджуйтесь моментом. Заповнюємо всі дірочки, розрівнюємо. І знову просочені палички, крем. Подивіться, це ж просто рай для очей. Я розрівнюю, а ви можете підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Вам не складно, а мені приємно. Присипаю сублімованою полуницею для смаку. Якщо немає, класика з какао теж буде добре. Ну і свіжа полуничка для декору. Залишаємо тірамісу в холодному місці на 4 години, краще на ніч. Алкоголь не відчувається взагалі, є лише аромат. Краще готувати його напередодні свята. А ви любите класику чи спробуєте цю полуничну версію? Пишіть у коментарях. І смачного!